Вітаю вас на каналі Світ Казок. Фелікс Зальтен Бембі. Частина третя. З Зверб уже давно опали сережки. Все зазеленіло, але молоді листочки на кущах і деревах були ще зовсім невеличкі, осяяні лагідним світлом раннього ранку. Свіжі, немов усміхнені, вони скидались на дітей, які щойно прокинулися. Бембі стояв перед кущем ліщини і своєю молодою короною терся об його гілля. Це було дуже приємно і водночас необхідно, бо роги його були ще й досі вкриті лубом і шкірою. Звісно, з часом усе опало б, проте хто любить порядок, той не чекає цього, а чистить корону сам. І Бембі так чистив її, що луб'яна оболонка дерлась і довгими клаптями звисала йому на вуха. Налягаючи рогами на ліщину, Бембі відчув, що його корона міцніша за гілля. Це відчуття сповнило його силою і гордістю. Він ще дужче наліг на кущ, здираючи з нього кору. Біле, голе тіло дерева на повітрі ставало іржаво-червоним. Бембі бачив, як воно виблискувало від ударів свіжими ранами, і це ще додавало йому запалу. Невдовзі на сусідніх кущах з'явилися сліди його роботи. Ну, ще трішки і все скінчите, сказав поблизу чийсь веселий голос. Бембі підвів голову і побачив білочку, яка привітно дивилася на нього. Зненацька вгорі хтось пронизливо, коротко засміявся. Т'яха. Бембі і білка не встигли злякатись, як згори зі стовбура дуба, почувся голос дятла. Даруйте, мені завжди смішно стає, коли я бачу таке. А що вас так насмішило? увічливо спитав Бембі. Ну, сказав дятел, ось хоча б те, що ви зовсім не так це робите. Насамперед, треба вибирати товстіше дерево, на тонкій ліщині ви взагалі нічого не знайдете. А що я, власне, повинен знайти? поцікавився Бембі. Жуків, звичайно, засміявся дятел. Жуків і личинок, гляньте, як це робиться. І він затарабанив по стовбурі дуба. Тук, тук, тук. Білка вмить майнула вгору до дятла і почала його лаяти. Ну, що ви верзете? Хіба принц шукатиме жуків личинок? О чому би й ні? здивувався дятел. Вони такі смачнющі. Він розкусив жука, проковтнув його і знов застокотів по стовбурі. Та зрозумійте ви, сердилась білка, що такий благородний пан ставить собі зовсім іншу, куди вищу мету. Ми просто осоромились. А мені байдуже, відповів дятел, ночхати мені на високу мету. весело гукнув він і полетів собі. Білка знов спустилася донизу. ви мене знаєте? Всміхаючись, запитала вона. Мабуть, що так, приязно відповів Бембі, ви живете там, на горі. Він кивнув на верховіття дуба. Білка весело глянула на нього. Ви плутаєте мене з моєю бабусею, сказала вона. Я так і знала, що ви сплутаєте мене з бабусею. Це вона жила там на горі, коли ви, принце Бембі, були ще малий. Вона мені часто розповідала про вас. Так, але потім її забила куниця. Давно, ще взимку, не пам'ятаєте? Чому ж? Бембі схилив голову, я чув про це. Ну, от, а після неї тут оселився мій тато. Білка випросталась і чемно притисла до білих грудей передні лапки. Але, може, ви плутаєте мене з моїм татом? Ви знали мого тата? На жаль, не мав честі знати, відповів Бембі. Я так і думала, задоволено сказала білочка. Мій тато був такий непривітний і полохливий, він ні з ким не знався. А де він тепер? спитав Бембі. «О!» – зітхнула білка. Місяць тому його схопила сова. Тепер тут живу я і дуже задоволена, я ж би на цьому дубі народилася. Бембі повернувся і налагодився йти далі. Стривайте. вигукнула білка. Я ж хотіла не те вам сказати, я мала на думці зовсім інше. Бембі зупинився. А що саме? поблажливо спитав він. «Ой, що ж я хотіла сказати? Білка задумалась, тоді раптом підскочила, сіла на задні лапки, зіпершись на свій пухнастий хвіст, і знов глянула на Бембі. Згадала, я хотіла сказати, що ваша корона страшенно гарна. Ви так гадаєте? зрадів Бембі. Просто чудова. Вигукнула білка і в захваті притиснула передні лапки до білих грудей. Така висока, така велична із такими довгими світлими зубцями. Таку часто побачиш? Справді? спитав Бембі. Він так зрадів, що знов накинувся на ліщину. Довгі клапті кори летіли на всі боки. Тим часом білка вела далі. Щиро вам скажу, що ніхто у вашому віці не має такої пишної корони. Це просто надзвичайно. Для тих, хто знав вас минулого літа, я кілька разів бачила вас здалеку, і зараз мені просто аж не віриться, що ви таким стали. Оті тоненькі відросточки, які ви тоді мали. Бувайте здорові, раптом перебив її Бембі. Мені час іти. І він побіг собі. Бембі не любив згадувати минуле літо то були для нього тяжкі часи. Спершу, коли зникла мати, він почував себе невимовно самотнім, зима тоді була дуже довга, весна ніяк не наставала, зеленіти почало пізно. Без тітки нетли Бембі взагалі не витримав би вона цілу зиму опікувалася ним і допомагала йому, чим тільки могла. І все таки Бембі здебільшого доводилось бути самому. Йому бракувало гобо, бідолашного гобо, що, певно, загинув, як і сила інших лісових мешканців. Бембі часто згадував про нього і аж тепер по справжньому зрозумів, який той був добрий. Фаліну він бачив рідко, надміру соромлива, вона завжди тулилася до матері. Згодом, коли нарешті стало тепліше, Бембі трохи полегшало він доблизько вичистив свою першу корону. І надзвичайно пишався нею. Проте скоро Бембі довелося гірко розчаруватись, інші короновані олені зненавиділи його, тільки не помітивши десь Бембі, вони гнівно проганяли його, не підпускаючи й близько до себе. Їхня жорстокість лякала Бембі. Боячись, що його спіймають, він тепер не наважувався ходити лісом, де заманеться, як було колись, а вибирав глухі. Потаємні стежки і довго блукав ними сумний і нещасний. Коли настали теплі сонячні дні, Бембі охопив якийсь дивний неспокій, його серце сповнилося туги, болісної і водночас солодкої. Якщо йому траплялося хоч здалеку побачити Фаліну або котрусь її подругу, Бембі відчував незбагненне хвилювання. Так само хвилювався Бембі, коли знаходив їхні сліди, або нюхом чув, що вони десь близько. Тоді він, забувши про все на світі, кидався розшукувати їх, і це лише завдавало йому нових прикростей. він або нікого не знаходив і тільки страшенно стомлювався без кінця, блукаючи лісом, або натрапляв на когось із коронованих, тією митт нападали на нього, били і ганебно проганяли. А найдужче ненавиділи його Ронно і карус. Ні, то були важкі часи. Навіщо тільки білка нагадала йому про них? Від люті у Бембі потемніло в очах, і він наосліп помчав уперед. Синиці й волові очка злякано випурхували з кущів, повз які гнався Бембі, і здивовано питали одне в одного Хто це? Хто це був? Та Бембі не чув нічого. Сороки сквильовано заскрикотали. Що трапилось? сердито крикнула Сойка. Що там таке? Бембі не зважав на них, волга, перелітаючи з дерева на дерево, виспівувала. Доброго ранку, я така рада. Бембі не відповів. У гущавині, пронизаній сонячними променями, стало видніше, але він і цього не помітив. Раптом щось затріщало під ногами в Бембі. І засяяло просто перед його очима всіма барвами райдуги. Він зупинився. Це був Джанелло, Фазан, Бембі замалим не наступив на нього, голосно лаючись, той злетів у повітря. Це просто нечувано. кричав він своїм тріскотливим голосом. Бембі збентежено дивився йому вслід. Добре, що, хоч усе щасливо скінчилося, ви таки були трохи необережні. Лагідно прощебетав хтось знизу з трави то була Джанеліна, Фазанова дружина. Вона висиджувала в траві діток. Мій чоловік страшенно налякався, з докором сказала вона, і я теж, але мені не можна рушати з місця, не можна летіти, хоч би там що. Ви могли легко розтоптати мене. Бембі зніяковів Вибачайте, затинаючись, мовив він. Я не навмисне. А, прошу, відповіла Фазанова дружина. Звичайно, ви не хотіли заподіяти нам лиха, але ми з чоловіком тепер такі нервові, ви ж розумієте. Бембі нічого гісінько не зрозумів і пішов далі. Він уже трохи заспокоївся. Ліс співав навколо нього. Сонце позолотило й нагріло повітря, всюди приємно пахло листям. Травою і подихом землі. Молода сила заграла в бембі, розлилася по всьому тілу, він весь напружився і рушив уперед чітким повільним кроком. Ось він підійшов до куща бузини і, високо піднімаючи коліна, став рити землю. Тонкі гострі ратиці стисали траву, лісовий горох, пір фіалки й проліски, що росли під кущем. І незабаром на всі боки полетіли грудки чорної землі. Два кроти, що вовтузилися між корінням великого куща вовчих ягід, з цікавістю стежили за Бембі. І що він тільки робить, аж сміх бере, прошепотів один. Хіба так риють? Інший глузливо скривив рота Він зовсім не тямить, як треба рити. Поглянь так завжди виходить, коли беруться не за своє діло. Раптом Бембі підвів голову. Прислухався і почав пильно вдивлятися в зелені хащі. Крізь гілля замерехтіла якась червона пляма, тьмяном блиснули зубці корони. Бембі захропів, Хто ж це там крадеться? Роно, карус чи ще хтось? Бембі охопив гнів Покажи, що ти більше нікого не боїшся, думав він, хай тебе бояться. І він кинувся вперед. Шелестіли кущі, тріщало й ламалося гілля, даючи Бембі дорогу. Він уже бачив супротивника близько перед собою, але засліплений люттю не пізнавав його. Ним оволоділа одна думка вперед. І Бембі помчав уперед, низько нахиливши корону, зібравши всю силу в шиї, готовий до удару. Він уже чув запах шерсті супротивника. Бачив його червонуватий бік, коли враз супротивник зробив ледь помітний рух, і Бембі, не зустрівши перешкоди, на яку сподівався, пролетів повз нього. Трохи не впав, проте враз опанував себе і миттю обернувся, готуючись до нового удару. І тоді він упізнав старого ватажка. Бембі був такий вражений, що зовсім розгубився. Йому було соромно просто втекти, хоч він залюбки втік би, і соромно було залишатись, він стояв на місці, наче вкопаний. Ну, спокійно сказав ватажок. Його рівний голос, такий незворушний і водночас владний, як завжди, пройняв Бембі до самого серця. Він мовчав. Ну, знов сказав старий, я гадав, почав Бембі. Я гадав, це роно або. Він замовк і тільки несміливо глянув на старого, але від того збентежився ще дужче. Могутній ватажок стояв нерухомо. Його голова вже геть посивіла, але темні глибокі очі гордо світилися. Чом же ти не нападаєш на мене? спитав він. Бембі дивився на нього, сповнений невимовного захоплення і якогось незбагненного страху. Йому хотілося гукнути, тому що я люблю вас, але натомість він сказав: не знаю. Старий дивився на нього. Давно я не бачив тебе, ти виріс і змужнів. Бембі нічого не сказав, він тремтів з радості, а старий усе не зводив з нього погляду. Раптом він ступнув до Бембі, і той страшенно злякався. Будь хоробрим, сказав старий. Він повернувся і враз зник, а Бембі ще довго стояв на місці. Настало гаряче літо, і солодка туга знов охопила Бембі. Вона кипіла в його крові, не давала спокою, дні й ночі ганяла лісом. Якось він зустрів фаліну, зустрів зовсім несподівано і, прибитий своєю п'янкою тугою, спершу навіть не помітив її. І ось вона стоїть перед ним. Якусь мить Бембі мовчки розглядав її, потім зворушено сказав: Фаліно, яка ти стала гарна, але ж ти пізнав мене? спитала Фаліна. Хіба я міг тебе не впізнати? Хіба ми не разом росли? скрикнув Бембі. Фаліна зітхнула. Ми так давно не бачились. Потім, невимушено, трохи насмішкувато, як і колись, додала Ми тепер зовсім чужі. Вони стояли одне біля одного. Ось цією стежкою, трохи помовчавши, сказав Бембі. Я ще малям ходив із своєю матір'ю. Вона веде на луг, мовила Фаліна. На лузі я вперше побачив тебе, палко мовив Бембі. Ти пам'ятаєш? Так, сказала Фаліна, мене й Гобо». Вона тихенько зітхнула. Бідолашний гобо, бідолашний гобо, промовив за нею Бембі. Вони почали згадувати минуле, раз по раз питаючи одне одного, а пам'ятаєш? Виявилося, що вони пам'ятають усе, обоє були в захваті від цього. Там, на лузі, згадав Бембі, ми бігали на випередки, пам'ятаєш? Здається, це було ось так, сказала Фаліна і швидко, як блискавка, майнула вперед. Спочатку Бембі розгубився, потім кинувся за нею. Стривай, стривай бо. гукнув він щасливим голосом. Я не можу чекати. пустотливо кинула Фаліна. Я дуже поспішаю, і легкими стрибками помчала через кущі й траву, виписуючи коло. Нарешті Бембі наздогнав її і заступив дорогу, і ось вони знов спокійно стоять одне біля одного, веселі і радісні. Раптом Фаліна підстрибнула вгору, наче вжалена. І знов кинулася тікати. Бембі помчав за нею. Фаліна гасала кружка, швидка, невловима. Стривай, просив Бембі, та стривай бо, мені треба в тебе щось спитати. Фаліна стала. Що таке? запитала вона. Бембі мовчав. «А, та це ти піддурив мене, щоб я спинилася, сказала Фаліна і хотіла бігти далі. Ні, швидко заперечив Бембі. Стривай. Я хотів Я хотів тебе спитати ти любиш мене, Фаліно? Вона глянула на нього зацікавлено й очікувально, я не знаю. Але ж ти повинна це знати, наполягав Бембі, адже я знаю всім серцем відчуваю, що люблю тебе, дуже люблю, Фаліно. Ну, скажи, чи ти любиш мене? Може, й люблю, поблажливо кинула вона. І ти залишишся зі мною? схвильовано спитав Бембі. Ну, як ти мене гарненько попросиш, весело сказала Фаліна. Я прошу тебе, Фаліно, кохана, чудова, люба Фаліно, скрикнув Бембі, не тямлячи себе. Чуєш, я прошу тебе всім серцем. Тоді я, звісно, лишуся з тобою, ніжно сказала Фаліна і помчала далі. Сквильований Бембі кинувся за нею. Перетнувши луг, Фаліна звернула вбік і зникла в гущавині. Проте, коли Бембі хотів побігти слідом за нею, кущі раптом затріщали, і на луг вискочив карус. Стій. гукнув він. Бембі не зрозумів його, він був захоплений Фаліною. Пусти, квапливо сказав він, мені зараз не до тебе. Геть звідси, люто напався на нього карус. Чуєш, забирайся геть, бо так пожену, що з тебе й дух вилетить. Я забороняю тобі бігти за Фаліною. Ці слова нагадали Бембі про минуле літо, коли його так часто й так підло переслідували. Вмить ошалівши від люті, не кажучи жодного слова, він нахилив голову, кинувся на каруса. Це був страшний удар, не встиг карус усвідомити, що сталося, і як уже лежав на землі. Він миттю схопився та тільки настав на ноги, як Бембі знов напав на нього. Карус поточився. Бембі! Скрикнув він Бем! і захлинувся з болю. Третій удар влучив йому в лопатку. Карус стрибнув на бік, щоб ухилитися від нового удару. Він раптом відчув себе зовсім безсилим і водночас зрозумів, що бійка йде не на життя, а на смерть. Охоплений страхом, він повернувся і кинувся тікати. Бембі мовчки погнався за ним. Побачивши, що Бембі гнівний і невблаганний. Вирішив раз і назавжди поквитатися з ним, карус остаточно втратив самовладання. Він звернув із стежки, останнім зусиллям пробився крізь чагарник, думаючи тільки про одне аби врятуватися. Зненацька Бембі зупинився. Карус від страху навіть не помітив цього і біг далі чагарником. А Бембі спинився, бо почув крик Фаліни. Він прислухався. Ось Фаліна закричала знов, злякано й жалібно. Бембі миттю повернувся і помчав назад. Вибігши на луг, Бембі побачив, що Фаліна тікає до лісу, а за нею женеться Ронно. «Ронно!» – гукнув Бембі, не тямлячи себе. «Ронно, якому хвора нога не дозволяла швидко бігти, зупинився. Дивись ну, гордовито сказав він. Маленький Бембі, тобі щось треба від мене. Мені треба, тихо сказав Бембі, стримуючи гнів, мені треба, щоб ти дав спокій фаліні і негайно забирався звідси. Більше тобі нічого не треба, глузливо посміхався, Ронно. «Ти, я бачу, став зухвалий. «Ронно», – сказав Бембі ще тихіше, я хочу цього заради тебе, бо як ти не підеш звідси зараз, потім, хоч би й хотів піти, то не зможеш. Ого, розлючено крикнув Роно. — ти он як заговорив зі мною. Може, тому що я шкандибаю, хоч і зовсім непомітно. Чи гадаєш, коли карус виявився жалюгідним боягузом, то і я злякаюсь тебе? Послухай доброї поради, ні, Роно, перебив його Бембі, це я даю тобі добру пораду, йди собі. Голос його тремтів. Я завжди любив тебе. Вважав дуже розумним, шанував як старшого, але зараз востаннє кажу тобі йди геть, мені урвався терпець. Погано, що ти такий нетерплячий, презирливо сказав Роно. Дуже погано, маленький мій Бембі, та вгамуйся, довго тобі не доведеться чекати, я з тобою швидко впораюся. Чи, може, ти вже забув, скільки разів тобі від мене перепадало? Краще Бруно цього не згадував. Бембі шаленів від люті й кинувся на Ронно, який чекав його, низько нахиливши голову. Вони тріском стукнулись лобами. Ронно стояв міцно і здивувався, що Бембі не відлетів назад, збентежило його й те, що Бембі напав перший, такого він аж ніяк не сподівався. Відчувши на собі неабияку силу Бембі, він зрозумів, що йому буде непореливки. Тоді Ронно вирішив піти на хитрощі. Він зненацька відскочив назад, сподіваючись, що Бембі втратить рівновагу і не встоїть на ногах. Та Бембі став дибки і ще лютіше кинувся на Роно, так що той не встиг навіть приготуватися до удару. Почувся лунка і хруск. У Роно відламався один зубець на короні, але йому здалося, що тріснув лоб. З очей у нього посипались іскри, у вухах засвистіло, і зразу ж могутній удар роздер йому плече. Роно забило дух, і він упав на землю. Розлючений Бембі стояв над ним. Зглянься, простогнав Роно. Бембі наосліп завдав ще одного удару, очі його палали. Він, здавалось, і не думав зглянутись на свого супротивника. Прошу тебе, зглянься, жалібно прохав Роно. Ти ж знаєш, що я кульгаю. Я пожартував, зглянься на мене. Невже ти жартів не розумієш? Бембі нічого не сказав, але більше не вдарив його. Роно ледве підвівся. Стікаючи кров'ю і похитуючись, він мовчки пошкандибав геть. Бембі хотів іти в гущавину шукати Фаліну, та Фаліна сама вийшла йому назустріч вона стояла на узлісі і все бачила. Це було чудово! всміхаючись, сказала вона і тихо додала: Я люблю тебе. Щасливі, вони пішли разом у ліс. Якось вони вирішили розшукати галявину, де Бембі востаннє зустрічав старого ватажка. Бембі завжди захоплено розповідав Фаліні про нього Може, ми знов його зустрінемо, мене так тягне до нього. Це було б приємно, легковажно сказала Фаліна. Мені б хотілося з ним побалакати. Але вона казала неправду, хоч як їй було цікаво. Та вона побоювалася старого світало, ось ось мало зійти сонце. Вони тихо йшли густим чагарником, недалеко від них щось зашелестіло, вони завмерли на місці, пильно вдивляючись у зарості перед собою. До галявини розсовуючи кущі, повільно крокував могутній олень. У сірій вранішній імлі він був ванів велетенською тінню. Фаліна мимоволі закричала. Бембі також злякався і трохи не закричав, та вчасно поборов себе. Але голос Фаліни лунав так жалібно, що співчуття перемогло в ньому страх. Що з тобою? ласкаво прошепотів він, хоч голос його тремтів. Що з тобою? Він нам нічого не зробить. Але Фаліна не вгавала. Ну, не хвилюйся та кохана, втішав Бембі. Смішно завжди їх лякатися, врешті вони ж нам рідня. Але Фаліна про таку рідню й слухати не хотіла. Вона стояла, як укопана, не зводячи очей з могутнього оленя, що безтурботно йшов собі далі, і все кричала. Ну, заспокойся, благав Бембі, Що він про нас подумає? Хай думає, що хоче, вигукнула Фаліна і знов завела. О, бау! Як можна бути таким великим? Бао! І на умовляння Бембі лише кинула Дай спокій, я не можу інакше. Бао! Бао! Бао!» Олень зупинився на галявині і заходився ласувати соковитою зеленою травою, і Бембі переводив погляд із хвильованої Фаліни на спокійного оленя, і його охоплювало якесь нове, невідоме почуття. Втішаючи Фаліну, він подолав свій власний страх. І тепер докоряв собі за те, що колись бувало розгублювався, стрівши когось із оленів велетнів. Це ж просто сором, рішуче сказав Бембі, ось я піду й познайомлюся з ним. Не смій, закричала Фаліна, не роби цього. Бао! Щоб не було лиха, бао. Я неодмінно це зроблю, заперечив Бембі. Бембі ображала й принижувала зарозумілість оленя-велетня, що спокійно ласував травою. Не звертаючи ніякої уваги на крик Фаліни. Я йду до нього, повторив він. А ти заспокойся ось побачиш, нічого не трапиться. Почекай тут. І він справді пішов, але Фаліна не стала чекати. На це вона не мала ні охоти, ні сміливості. Фаліна повернулася і з криком утекла геть все, на що вона зараз була здатна. Ще довго лунало її Бао. Бао. Бембі сам охоче побіг би за нею, але це вже було неможливо. Набравши сміливості, він рушив уперед. Крізь гілля він добре бачив оленя, що стояв на галявині, низько схиливши голову. Серце калатило в грудях Бембі. Олень велетень високо підвів голову, глянув на Бембі і байдуже відвернувся. Кожен рух його здавався Бембі гордовитим і зарозумілим. Особливо не сподобалось Бембі те, що Олень велетень не хотів його помічати, ніби, крім нього самого, на галявині більш нікого не було. Бембі розгубився, він вийшов на галявину, збираючись неодмінно погомоніти з Оленем Велетнем. Доброго ранку, хотів він сказати, мене збуть Бембі, а як ваше ім'я, шановний?» От і все. Справа здавалася дуже простою, а вийшло навпаки. Що з того, що він прийшов сюди з добрими намірами, Бембі не хотів здатись невихованим, коли отак безмовно стоятиме, і боявся почати розмову, щоб не бути настирливим. Незнайомець був такий величний і байдужий, захоплював і водночас пригнічував Бембі. Марно він намагався позбутися цього почуття, марно весь час казав собі, чого я бентежуся, я ж не менший за нього, я такий самий, як і він. Ніщо не допомагало. В глибині душі Бембі знав, що він таки менший за цього свого родича. Куди менший? У Бембі так було тяжко на серці, він ледве втримався, щоб не повернутись і не піти геть. Олень дивився на Бембі і думав: який гарний юнак. Просто чудовий, такий вродливий і стрункий, а як тримається. Проте не треба так пильно роздивлятись його, бо він ще збентежиться, і знов став дивитися кудись повз Бембі. Який гордовитий погляд, думав Бембі, якої він високої про себе думки, це жах. А Олень міркував Я б охоче з ним погомонів він такий славний, яке безглуздя, що ми ніколи не розмовляємо один з одним, і олень замислено глянув кудись удалину. Я для нього ніщо, думав Бембі, ці панове завжди поводяться так, нема, окрім них, на світі більш нікого не існує. Але про що б я з ним розмовляв? міркував Олень велетень. Я, не балакучий, ще скажу якусь дурницю і тільки осоромлюсь перед ним, адже юнак, мабуть, дуже розумний. Нарешті Бембі зважився поглянути просто на оленя велетня. Який він чудовий, увічає подумав Бембі. Ні. Мабуть, нехай іншим разом, подумав Олень велетень і рушив геть невдоволений, але, як завжди, прекрасний. Бембі сумно дивився йому вслід. Ліс парував під гарячим промінням, тільки но зійшовши, сонце поглинуло всі хмари на небі, не залишило навіть найменшої, і тепер стало єдиним володаром безмежної, збляклої від спеки блакиті. Над лугами і верхів'ями дерев повітря тремтіло прозорими хвилями, наче над полум'ям. Не ворушився жоден листок, жодна травинка. Мовчали пташки, поховавшись між листям, спустіли стежки й дороги в лісі. Жоден звір не виглядає у цій порізі свого сховку, залитий сліпучим світлом, ліс притих, мов зачарований. Земля, дерева, кущі і звірі все принишкло під млосним подихом спеки. Бембі спав. Цілу ніч, сповнений щастя, він гуляв з фаліною, пустував з нею аж до світанку, забув навіть попоїсти, і на ранок так стомився, що вже й голоду не відчував. Очі в нього злипалися. Він ліг на землю, де стояв, і відразу ж заснув. Гострий, гіркуватий дим нагрітого сонцем ялівцю, і ніжні пахощі вовчих ягід п'янили Бембі, вливали в нього нову силу. Раптом він прокинувся чимось стривожений. Бембі почулося, що його хтось кликав чи не Фаліна часом? Бембі озирнувся. Він пригадав, що коли лягав спати, Фаліна стояла неподалік і скубла листя на кущі глоду. Бембі думав, що вона тут і лишиться, та Фаліна, певно, пішла в ліс, а тепер їй набридла самотність, і вона кличе його. Дослухаючись, Бембі міркував, чи довго він спав і чи давно кличе його Фаліна. Проте сон ще тьмарив голову, плутав думки. Раптом знов почувся поклик, Бембі враз обернувся на голос. ось знову, ще раз. Сну, як і не було, втома минула. Бембі відчув себе дужим, як раніше, і захотів їсти. Знов почувся дзвінкий, тонесенький, як пташине щебетання, тужливий і ніжний поклик: Прийди, прийди! Так, то її голос то була Фаліна. Бембі кинувся вперед, на кущах, крізь які він прокладав собі шлях. Затріщало сухе гілля, зашелестіло зелене листя, та враз йому довелося рвучко звернути в бік. Перед ним, загородивши шлях, стояв старий ватажок. Бембі палав любов'ю, і йому було не до старого. Іншим разом він зрадів без зустрічі, але тепер йому ніколи було гаяти час на старого ватажка, хоч би яким він був шляхетним. Тієї миті Бембі думав тільки про Фаліну. Він ледь кивнув старому і хотів бігти далі. Куди? суворо спитав той. Трохи засоромившись, Бембі хотів був щось збрехати, та опам'ятався і чесно відповів До неї. Не йди, сказав старий. У Бембі спалахнула іскра гніву не йти до Фаліни? Як він може такого вимагати, цей старий буркун? Я просто втечу, подумав Бембі і зиркнув на старого. Але глибокий погляд темних ватажкових очей прикував його до землі. Бембі тремтів з нетерпіння, проте не наважувався тікати. Вона кличе мене, пояснив він. У голосі його відчувалося прохання не баріть мене. Ні, сказав старий ватажок, вона тебе не кличе. І знов тоненько, як пташине щебетання, пролунало ще раз. Прийди! Ось знову! схвильовано вигукнув Бембі, Ви ж чуєте? Чую, кивнув головою ватажок. То бувайте! квапливо кинув Бембі. Проте старий наказав. Стій! Чого ви хочете від мене? не тямлячи себе, закричав Бембі. Відпустіть мене, я не маю часу, прошу вас! Адже Фаліна кличе, зрозумійте ж. Я кажу тобі, мовив ватажок, це не вона. Але ж я впізнав її голос, у розпачі мовив Бембі. Вислухай мене, почав старий. Аж ось знову пролунав поклик. Бембі здалося, що земля горить у нього під ногами. Згодом розкажете, я зараз же вернуся, попросив він. Ні. Сумно сказав старий ватажок, ти не повернешся, ніколи. Ще раз почувся поклик: Я мушу йти, мушу. Бембі втрачав самовладання. Ну, гаразд, владно мовив старий ватажок. Тоді підемо разом. Але швидше. крикнув Бембі і скочив уперед. Стривай, сказав старий таким тоном, що Бембі довелося скоритися. Ти підеш за мною, слід у слід!» Старий ватажок рушив уперед. За ним, тяжко зітхаючи, нетерпляче йшов бембі. Послухай, ідучи, сказав старий, хоч би скільки разів ти почув поклик, не відходь від мене. Якщо це Фаліна, то вона нікуди від тебе не дінеться. Проте це не Фаліна, повір мені. Бембі не зважився заперечити, він мовчки скорився старому. Так вони поволі посувались далі. Ватажок попереду, Бембі слідом за ним. О, старий ватажок умів ходити лісом. Жоден листок не ворухнувся, жодна гілка не хруснула під його ногами, а старий же крався крізь густий чагарник, пробирався крізь непролазні хащі. Бембі дарма що так нетерпеливився, з повагою і захопленням дивився на нього. Знов і знов чувся поклик. Старий ватажок зупинився, прислухався і кивнув головою. Бембі стояв поряд, нічого не розуміючи. Йому кортіло побігти до фаліни, і він потерпав, що не може цього зробити. Кілька разів, коли стихали поклики, старий ватажок спинявся, підводив голову. Дослухався і кивав нею. Бембі не чув нічого. Та ось старий звернув убік і рушив кружним шляхом. Це ще дужче розсердило Бембі, а поклик лунав знов і знов. Ватажок із Бембі ближче підходили до того місця, звідки чувся голос, аж поки не підійшли зовсім близько. Старий прошепотів: Хоч би, що ти зараз побачив? Не ворушися, чуєш? Пильно стеж за мною і роби те, що я. Будь обережним і не втрачай самовладання. Ще кілька кроків, і раптом гострий, хвилюючий дух, добре відомий Бембі, вдарив йому в ністрі, він трохи не скрикнув і спинився, мов укопаний. Від хвилювання йому вмить перехопило горло. Старий ватажок спокійно стояв поряд. Очима він показав Бембі, там, там був він. Прихилившись до дуба, схований за ліщиною, зовсім близенько від них, він стояв і стиха кликав: Прийди, прийди! Оленям було видно його спину, а коли він повертав голову, то навіть обличчя. Бембі був такий приголомшений, що минув якийсь час, поки він зрозумів там стоїть він, це він удавав фалінин голос, це він кликав Прийди, прийди. Смертельний страх охопив Бембі, блискавкою майнула думка про втечу: Стій! швидко і владно прошепотів старий ватажок, наче вгадав його намір, і Бембі переборов себе. Старий ватажок дивився на нього насмішкувато, і Бембі, хоч який був наляканий, помітив це. Потім погляд старого знову став серйозним і лагідним. Бембі не зводив очей з того місця, де стояв він, і відчував, що довше не витримає цієї жахливої близькості. Ходімо, сказав старий ватажок, ніби зрозумівши його, і повернувся, щоб іти. Вони обережно рушили назад. Старий ішов не навпростець, а петляючи. Бембі не міг збагнути, для чого це потрібно, але терпляче ступав за ним, хоч йому страшенно кортіло якнайшвидше втекти геть від цього жахливого місця. Тільки тепер його підганяла вже не туга за Фаліною, а страх. А старий поволі йшов уперед, зупинявся, дослухався, знов робив петлю, знов зупинявся, потім повільно рушав далі. Ну, ми вже, мабуть, далеченько відійшли від того страшного місця, подумав Бембі. Коли він ще раз зупиниться, я подякую йому. Та раптом старий ватажок на очах у Бембі звернув у густу тернину і щез. Жоден листок не поворухнувся, жодна гілка не хруснула там, де він пройшов своєю легкою ходою. Бембі рушив за ним, намагаючись пробиратися крізь кущі так само нечутно. Проте це йому не вдавалося. листя тихо шелестіло, відхилений гілля зі свистом випростувалось, сухе віття з тріском ламалося під його грудьми. Він урятував мені життя, думав Бембі, що я скажу йому? Проте старий зник, мов запався в землю. Бембі вийшов з чагарника. Перед ним була глуха місцина, густо вкрита золотими квіточками рути. Він підвів голову і оглянувся. Довкола, скільки сягало око, навіть трава ніде не ворушилася. Бембі був сам. Не відчуваючи більше над собою нічиєї влади, він щодуху кинувся тікати. Під його ногами, немов під косою, шелестіла Золота Варута. Проблукавши довго, Бембі нарешті зустрів фаліну. Він важко дихав, був страшенно стомлений, та водночас щасливий і зворушений. Прошу тебе, кохана, сказав він, прошу тебе, не клич мене, коли ми не разом, ніколи не клич мене. Будемо краще шукати одне одного, поки не знайдемо, але прошу тебе, не клич мене, бо я не можу не піти на твій голос. За кілька днів Бембі з фаліною безтурботно йшли дубняком по той бік лугу. Вони хотіли перейти луг, щоб потрапити на свою давню стежку, що починалася біля високого дуба. Коли чагарник порідшав, вони зупинились і пильно роззирнулися. Біля дуба майнуло щось червоне. Бембі й Фаліна помітили його одночасно. Хто б це міг бути? прошепотів Бембі. Мабуть, Роно або карус мовила Фаліна. Навряд, із сумнівом сказав Бембі, вони тепер обминають мене. І, придивившись пильніше, вирішив Ні, це й не карус, і не Роно», це хтось чужий. Справді, чужий тепер і я бачу, здивовано сказала Фаліна. Але який він чудний. Дурень, сказав Бембі, справжнісінький дурень. Поводиться як мала дитина, так ніби на світі не існує ніякої небезпеки. Ходімо туди, запропонувала Фаліна, страшенно зацікавившись незнайомцем. Гаразд, погодився Бембі. Ходімо, подивимося на нього зблизька. Не встигли вони зробити кількох кроків, як валіна раптом зупинилась. А якщо він почне з тобою битись, він нібито дужий. Пусте. Бембі хитнув головою і зневажливо скривився. Глянь, яка в нього маленька корона, і це б я його боявся, щоправда, він товстий, і гладкий, але щоб був дужий, я не вірю. Ну, ходімо. І вони рушили до дуба. Тим часом незнайомець безтурботно ласував травою і вгледів їх аж тоді, як вони вийшли на середину лугу. Він одразу ж побіг їм назустріч, радісно, пустотливо підстрибуючи, як мала дитина. Бембі і Фаліна збентежено зупинились, очікуючи на нього. За кілька кроків від них, чужинець теж зупинився. Помовчавши хвилинку, він спитав Ви не пізнаєте мене? Бембі стояв, готовий до бою, низько нахиливши голову. А хіба ти знаєш нас? озвався він. Та Бембі. з докором вигукнув незнайомець. Бембі остовпів, почувши своє ім'я. Звук цього голосу збудив у нього в серці якийсь спогад, а Фаліна вже стрибнула назустріч чужинцеві. Гобо! скрикнула вона і замовкла. Їй перехопило подих. Фаліно, тихо мовив Гобо. — Фаліно, сестро, ти все ж таки впізнала мене. Він підійшов до Фаліни і поцілував її. По щуках у нього котилися сльози. Фаліна теж плакала, не маючи сили вимовити й слова. Так, Гобо! — пробурмотів Бембі. Голос його тремтів, він був такий здивований, такий зворушений і зовсім спантеличений. Так. Гобо, от же ти не помер. Гобо засміявся, як бачиш, гадаю, що в цьому неважко переконатися. Але ж тоді, в снігу, наполягав Бембі, тоді, Гобо випнув груди, тоді він урятував мене. І де ж ти був увесь цей час? здивовано спитала Фаліна. У нього, відповів Гобо, весь час у нього. Поглядаючи то на Фаліну, то на Бембі, Гобо втішався, що вони такі розгублені. Так, любі мої, я багато пережив більше, ніж би всі разом отут, у вашому лісі. Слова його лунали дещо хвалькувато, проте Бембі й Фаліна були надто приголомшені зустрічю, щоб звертати на це увагу. Ну, розкажи, розкажи ж нам усе. вигукнула Фаліна, не тямлячи себе. О, задоволено почав Гобо. Я міг би розповідати цілий день, і то всього не встиг би розповісти. Та розкажи, наполягав Бембі, але Гобо раптом споважнів і обернувся до Фаліни. Мама ще жива? тихо, несміливо спитав він. Так. весело гукнула Фаліна. Жива, але я давно її не бачила. Я хочу негайно до неї, рішуче сказав Гобо. Ви підете зі мною. І вони рушили в ліс. За цілу дорогу ніхто більше не сказав жодного слова. Бембі й Фаліна відчували, що Гобо зараз думає про матір, і тому мовчали вони не хотіли йому заважати. Тільки іноді, коли Гобо з похвату минав потрібний закрут або, в поспіху, звертав не туди, де слід, вони тихо гукали його. Сюди! шепотів Бембі. Ні, тепер кругом, казала Фаліна. Кілька разів їм довелось перетинати великі галявини. Бембі і Фаліну вразило, що Гобо жодного разу не спинився на узліссі, щоб оглядітись, перш ніж вийти з гущавини. Він навіть не думав про обережність. Бембі і Фаліна здивовано перезиралися, проте нічого не казали і нерішуче бігли слідом. Довго окружляли вони лісом. Раптом Гобов впізнав стежку свого дитинства, він був зворушений і, не здогадуючись, що це Бембі і Фаліна привели його сюди, гукнув їм Ну, що ви скажете? Хіба я не знайшов стежки? Бембі й Фаліна знов лише мовчки перезирнулися. Невдовзі вони підійшли до невеличкого, заслоненого кущами сховку. Сюди. гукнула Фаліна і прослизнула всередину. Слідом за нею ввійшов Гобой, зупинився. Це була та сама хижка, в якій вони народилися і жили з матір'ю малими. Вони мовчки глянули одне одному в вічі, і Фаліна поцілувала гобо. Потім усі втрьох рушили далі. Мабуть, ще з годину вони блукали лісом. Сонце світило крізь гілля все яскравіше, і в лісі ставало все тихіше. Надходив час відпочинку. Але гобо не відчував утоми. Він швидко йшов уперед, тяжко дихаючи від збудження. Навіщось, озираючися на всі боки, він здригнувся, коли в траві шмигнула ласка, і за малим не наступив на фазанів, що лежали щільно притиснувшись до землі. Коли ж фазани, голосно лопочучи крильми і лаючись, знялись перед ним у повітря, він дуже злякався. Бембі здивувало, яким чужим і сліпим почував себе Гобо в лісі, та ось Гобо зупинився. І, обернувшись до Бембі з Фаліною, у відчаї мовив: Ми не знайдемо матері. У нього на обличчі знов проступив той смутний вираз, який так добре знала Фаліна. Знайдемо, заспокоїла вона брата. Скоро знайдемо Гобо! А може, покличмо її? всміхнулася вона. Як колись кликали в дитинстві, пам'ятаєш? Та Бембі вже рушив далі. Він пройшов ще кілька кроків. І нарешті вгледів тітку Ену. Вона спочивала під кущем ліщини. Тієї миті його наздогнали Гобо з Фаліною. Всі троє зупинились і мовчки дивилися на тітку Ену. Вона тихо підвела голову і глянула на них сонними очима. Гобо нерішуче ступнув уперед і тихо покликав: Мамо, немов від удару грому, тітка Ена вмить схопилася на рівні ноги. І наче вкопана завмерла на місці. Гобо кинувся до неї. Мамо! Він хотів ще щось сказати, але не зміг. Мати глянула синові в очі і затремтіла всім тілом на місці. Вона нічого не питала, їй не треба було ні пояснювати щось, ані розповідати. Вона тільки цілувала губо в щоки, в губи, в шию. Обмивала його всього своїми цілунками, як у ті далекі часи, коли він тільки з'явився на світ. Бембі й Фаліна залишили їх. Кінець третьої частини. Далі буде. Підписуйтесь на канал Світ Казок.